Країна починається з кордонів. Навички їх захисту постійно удосконалюють у прикордонній академії. Національна академія була і буде завжди кузницею професійно підготовлених, висококваліфіковано підготовлених офіцерських кадрів для Державної прикордонної служби України. В ході підготовки до тренінгу ми добилися того, що були практично включені всі наші викладачі, я маю на увазі третього факультету, по напрямку підготовки корпоративно-розшукових працівників. І вони всі прийняли активну участь з виступами, зі своїми пропозиціями і своїми поглядами на подальший розвиток кримінального аналізу. Перспективи – це все, що відбулося сьогодні, буде покладено в основу подальшого професійного розвитку професорсько-викладацького складу, не тільки третього факультету і кафедри, які безпосередньо відповідають за підготовку наших оперативних працівників, а й в цілому. До проведення тренінгу були залучені іноземні спеціалісти, які відзначили високий професіоналізм українських колег. У нас було два тренера. Одна Дженніфер Джонсон із Канади, а другий Мирослав Яніцький з Польщі. І вони ділили свій опит з вашими українськими колегами. Ну, треба сказати, що я поговорив з тренерами після тренінгу, і вони сказали, що вони знайшли тут дуже високий рівень професіоналізму. То, що вони, це було більше як обмін опитом і обмін між експертами, тому що вони бачили, що їх українські колеги вже на високому рівні. У спеціалізованому класі «Лабораторія прав людини» є можливість викладати дисципліни з використанням відеосituації та інформації, розміщеної на офіційних сайтах українських та міжнародних організацій. Цей спеціалізований клас призначено для викладання таких навчальних дисциплін, як адміністративне, конституційне, міграційне, міжнародне право, конституційні права, свободи та обов'язки громадянина, адміністративна діяльність органів охорони державного кордону України. Цей клас він використовується і під час навчальних занять, і в години самостійної підготовки, які для курсантів регламентовані.